Вітаю! Ви на каналі StyleTime. Коли у 2022 році Citizen представили колекцію Tsuyosa, вони одразу стали одним із найбільш рекомендованими годинниками в сегменті доступної механіки. Протягом останніх років ми бачили, як Tsuyosa еволюціонувала від нових кольорів циферблатів та появи версій у діаметрі 37 мм до більш преміальних інтерпретацій, таких як Tsuyosa 60. Проте Citizen вирішили не зупинятися на досягнутому, і в цьому році бренд робить дуже сміливий крок за всю історію цієї лінійки. Зустрічайте Citizen Tsuyosa Shore. Давайте будемо відвертими. Тренд на інтегровані браслети тримається в топах вже років 6. Звісно, після випуску та успіху Tissot PRX. Бренди один за одним почали випускати щось дуже схоже на культовий дизайн Джеральда Дженти, але здебільшого при цьому посилаючись на власні архіви. Наприклад, та сама Tsuyosa – це натхнення Citizen їхньою моделлю NH299 кінця 90-х. Але зараз ми спостерігаємо поступовий сув. Бренди почали відходити від копіювання того самого PRX силуету і пробують інтегрувати ці браслети в нові формати. І Citizen взяли свою базу і додали їй дайверської зовнішності. Назва Shore, що в перекладі означає узбережжя, одразу натякає. На початку року японці випустили лінійку з 4 яскравих версій. 2 повністю сталеві моделі з насиченим темно-синім циферблатом і в освіжаючому бірюзовому морському відтінку. Також версія з коралово-червоним циферблатом у поєднанні з двокольорним корпусом та браслетом, де акценти під жовте золото додають йому того самого ретро-шику. І ще одна повністю золота модель із глибоким мухово-зеленим циферблатом і відповідним безелем. Циферблат зберіг той самий фірмовий характер, сонячне проміння, яке грає на світлі, та чіткі накладені індекси. Звісно, є люмінесцентне покриття для читабельності в темряві. Але якщо придивитися, можна помітити кілька апгрейдів. Бачимо оновлену хвилинну шкалу. Вона стала складнішою з додаванням підсекундної розмітки. Година та хвилина стрілки тепер відчутно масивніші. Ну і секундна стрілка тепер має наконечник лідяник. Апертура без змін. Тут ми знову бачимо віконце дати на 3 годинах з характерною лупою циклопом на сапфіровому склі. Це чорні цифри на білому фоні в усіх версіях моделі. Зверху традиційно розміщується логотип бренду, знизу напис Automatic. Що стосується механізму, то тут немає змін з недайверською версією. Всередині працює вже знайомий калібр 8210 з автоматичним заводом і можливістю ручного підзаводу. Є стоп-секунда, запас ходу 42 години, 21 600 напівколивань на годину, 21 камінь, точність ходу плюс-мінус 20 секунд на добу. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло з покриттям антивідблиску. Ну і нарешті поговоримо про головну зовнішню зміну – безель. Алюмінієва вставка тут підібрана під тон циферблата. Цей елемент кардинально змінює сприйняття всієї моделі. Tsuyosa Shore миттєво втрачає свою офісну стриманість і набуває яскравого спортивного характеру та літнього настрою. Це не просто декоративний елемент, безель повноцінний, односпрямований на 120 кліків. Змінилася і витривалість годинника. Якщо класичні Tsuyosa мали базовий водозахист у 50 метрів, то Shore підняли планку до 100 метрів. Це вже дозволяє почувати більш впевнено біля води, чи то пляж, чи басейн. За характером та дизайном новинка максимально вже наблизилася до серії Seiko 5 Sports у стилі дайвера SKX. Корпус із сталі 316L успадкував ту саму обробку, що й в класичній Tsuyosa. Поліровані бічні грані та сатинування на верхній частині вушок. Заводна головка залишилася на 4-й годині. Це зручно, вона не врізається в зап'ястя. Попри підвищений до 100 метрів водозахист, головка все ще не загвинчувана. Як і у випадку з моделями Seiko 5 Sports, я б не радив зловживати активним плаванням. Загвинчувана головка все ж таки виглядає надійніше у воді. Діаметр залишився тим самим – 40 мм. Але через оновлений безель товщина тепер становить 12,5 мм проти 11,7 мм у класики. При цьому відстань від вушка до вушка залишилася дуже комфортною – 45 мм. Тому годинник чудово ляже на середнє зап'ястя. Браслет, інтегрований у корпус, зберіг стиль типу президент з фірмовими заокругленими ланками, які елегантно звужуються до застібки. Бічні поверхні ланок мають сатиновану обробку, тоді як центральні поліровані до дзеркального блиску. Але головний сюрприз –
чекає на застібці. Якщо в базовій версії ми мали класичну штамповану конструкцію, то тут лита застібка. Для багатьох це може стати вирішальним аргументом. Вона має кнопки-фіксатори, 2 отвори для мікрорегулювання та фірмове гравіювання логотипу Citizen. Прозора задня кришка загвинчується. Крізь скло можна спостерігати за роботою механізма. Також на кришці викарбовані основні характеристики: сталь, сапфірове скло та рівень водозахисту 100 метрів. З ким ми будемо порівнювати цей годинник? Звісно, по-перше, з лінійкою Seiko 5 Sports. У Seiko є один беззаперечний козир – це величезна кількість варіацій. Citizen поки що не має такої армії варіантів. Окрім того, Seiko 5 Sports у дайверському стилі мають 38 або 42,5 мм у діаметрі, тому Tsuyosa Short зі своїми 40 мм може стати компромісом. Якщо брати тільки характеристики, то Citizen виглядає дуже переконливо. У той час, як Seiko 5 використовують мінеральне скло Hardlex, Citizen пропонує сапфір. Це суттєвий плюс. Перехід на литу застібку у Tsuyosa Short автоматично ставить її на рівень вище за базові п'ятірки. Так, Citizen коштує на 30-40 євро дорожче за базові версії Seiko 5 Sports. Але якщо ми подивимося на новіші модифікації Seiko, то вони часто обходяться навіть дорожче за таку новинку від Citizen. Другий конкурент, максимально близький за ціною, Orient Mako. Обидва годинника мають сталеві корпуси по 40 мм і сапфірове скло. Але Orient Mako – це майже справжній дайвер з водозахистом 200 метрів і загвинчуваною заводною головкою. Якщо ваш сценарій використання передбачає частий контакт із водою, я б рекомендував саме Orient. Citizen Tsuyosa Short – це просто годинник у стилі дайвера. Тож тут логіка наступна. Якщо вам потрібен інструмент для води, ваш вибір Orient Mako або той же Citizen ProMaster. Якщо вам подобається дайверський стиль, але ви плануєте носити годинник переважно в місті, Citizen Tsuyosa Short або Seiko 5 можуть бути цікавішими варіантами. Ну і звісно, не можна забувати про рідного брата – класичну лінійку Tsuyosa. Якщо ви вагаєтесь, чи варто переплачувати за версію Short, поставте собі просте питання, що вам ближче. Класична Tsuyosa залишається актуальною. Вона на 30 євро дешевше. І, чесно кажучи, різниця в характеристиках тут не є критичною. Так, у Short краще водозахист – 100 метрів проти 50. Але давайте будемо чесними, для повсякденного життя, миття рук чи випадкового підробляння під дощ 50 метрів вистачає за очі. І це не той рівень, де різниця стає вирішальною для безпечного пірнання. Крім того, базова версія має дві переваги, з якими важко сперечатися. По-перше, варіацій кольорів там значно більше. По-друге, якщо у вас невелике зап'ястя, класична серія пропонує компактні моделі на 37 мм, тоді як Short поки що обмежено тільки 40-мм корпусом. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що Citizen не просто експлуатують успіх серії Tsuyosa, вони розвивають її. Ця модель міцно тримає статус однієї з найбільш стильних і найвигідніших покупок у сегменті доступної механіки. І поява версії Short з дайверським характером – це досить влучний крок. Пишіть в коментарях вашу думку щодо нових Tsuyosa. Величезне дякую вам за те, що дивилися огляд до кінця. Ставте вподобайку і не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропускати нових оглядів. До нових зустрічей!